партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь програму «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавренюк. Традиційно говоримо про актуальні та важливі теми, ну а сьогодні це свято в тилу та на фронті. Разом зі мною військовий капелан Іван Гореєв. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, Іване, попри усі жахливі події війни, наші люди готуються відзначати народження Ісуса Христа. І зараз чимало людей ставить собі запитання, як це зробити правильно в час такої великої страшної війни. Можливо, у вас є відповідь на це запитання? Насамперед, вітаю всіх волинян, усіх свідомих українців, усіх захисників нашої держави, волонтерів, усіх, хто сьогодні бореться за волю, незалежність нашої держави. Всім бажаю, вітаючи з передешнім святом Різдва Христового, миру через перемогу. Свято Різдва завжди асоціюється з святом родинним. Я пам'ятаю наші традиції мами, сім'ї, яка їх втілювала в життя, запроваджувала. Воно завжди було теплим, родинним. Сьогодні в таких умовах, які знаходиться кожен українець, воно, звичайно, по-особливому буде відображатися. Повірте, чи на Сході, чи на Заході, воно насправді буде святкуватися, але виключно тими, хто є особа, яка воцерковлена. Якщо навіть до війни людина, скажімо так, для неї Різдво це було все одно, що не Різдво, власне, і сьогодні воно святом ним не стане. Є таке розуміння, коли людина ходить до церкви і, звичайно, святкує Різдво в першу чергу в серці своєму. І взагалі свято поділяється на два етапи. Перше – це духовна трапеза, і друге – це тілесна трапеза. Духовна – це тоді, коли твориться молитва в храмі. На жаль, сьогодні, будучи на Сході, не всі будуть мати таку можливість по одній простій причині, що дуже багато храмів сьогодні зруйнованих. Тобто не буде такої фізичної можливості прийти відвідати. Так, але в будь-якому випадку буде запалена свічка на родинному столі тієї сім'ї, яка завжди до цього була готова. Ну, друга сторона тілесна трапеза може бути відсутня або взагалі не в тих, не так, як вона була завжди, але це вже дуже відносно сьогодні. Насправді воно не є аж настільки сьогодні важливим. Спілкувалися з лучанами, і справді багато людей каже, головне – Різдво у серці. Але ще дискутують на таку тему, як день, точніше календар, коли відзначати це Різдво. Тому що спостерігаємо таку тенденцію, я думаю, війна в країні теж повпливала на це, що більшість українців, ну, можливо, не більшість, але багато, хочуть 25 грудня відзначати Різдво, а не 7 січня. Як ви до цього ставитеся і чи будете ви святкове богослужіння проводити 25-го? В нас є сьогодні, тобто наша церква, Православна церква України, сьогодні переживає перехідний період. Справа тим, що з 15 православних церков світу ми входимо в п'ятірку, які святкують сьогодні ще 7 січня. А всі інші 10 церков святкують саме 25-го. Якщо взяти типікон, тобто богослужбову книгу, власне, там вже пишеться чорним по білому, що 25 січня, власне, є 25 грудня, перепрошую, є святкування Різдва Христового. Тому ми знаходимося в часі перехідного періоду. Воно не буде ось так відразу. Сьогодні давайте перейдемо в такий от спосіб, тому що є таке розуміння, як звичка людей святкувати в цей період. Має пройти цей шлях певне покоління. І люди мають до цього призвичайтись поступово. І тут взагалі не важливо, як така дата сама по собі, чи 25-го вона, чи 7-го. Важлива сама подія.
подія, вшанування. І повірте мені, якщо 25-го чи 7-го, вона не зменшиться, не прибільшиться, якщо людина її буде вшановувати у серці своєму, як християнин. Оце і найважливіше. Але в перехідний період він вже розпочався, він триває, і на це, ну, пройдуть певні роки, коли все-таки ми до нього прийдемо. На вашу думку, стільки років треба українцям для цього? Покоління. Покоління. Можливо, навіть два. Це багато. Це багато, але це моя суб'єктивна думка. Можливо, помиляюся, але я вважаю, що для таких змін, особливих змін, потрібний час. А якби вони були кардинальними, як ви вважаєте, як відреагувало би наше суспільство? Не сприйнялося б. Такі ситуації, скажімо так, кардинально не вирішуються. Абсолютно. Тобто не має бути чітко поставлена крапка. І отак по-іншому. Тобто люди повинні до цього прийти свідомо, звикнути, що так має бути. Для того потрібний час. Отже, Іване, маємо таку ситуацію, що наші захисники і загалом люди, які знаходяться на територіях, де гаряча війна, де прильоти бувають дуже часто. І в нас суспільство поділилося на дві такі категорії. От в Луцьку, наприклад, в нас там можуть бути вогні, пісні, веселощі, а наші захисники не можуть собі цього дозволити вповні. І як нам от в цей такий період трепетний, родинний, порозумітися, щоб ось цим своєю поведінкою в свята не образити когось? Одна з найболючіших тем для мене особисто, вона прийшла, скажу, в 2016 році, коли вперше повернувся з ротації саме під кінець року. І місячно лише була ротація, коли я перебував також під вогнями. І я пізніше зрозумів, що таке салюти тут в нас, зокрема в Луцьку. Насправді це був болівий шок організму, як сприйняття тут в голові того, що відбувається навколо тебе. Тобто в той момент я замість салюту я відчував прильоти. Те, що відчувають хлопці. Я тепер зміг їх зрозуміти на власній шкурі, що таке відчуття болю та страху. Дуже багато таких моментів трапляється, що ми не розуміємо саме військових. Дуже часто їх ображаємо своєю поведінкою, що вони там прийшли нездоровими, хворими і тому подібне. Щоб зрозуміти людину, треба поставити себе на її місце. А найкращий спосіб – це, звичайно, відчути, хоча нікому цього не бажаю, але це реалії правди. Тому насправді потрібно усвідомити багатьом громадянам, тобто всім, хто сьогодні збирається випустити салют в небо, в першу чергу порахуйте кишеню свою, чи варто сьогодні це робити. В першу чергу це витрати. Зорієнтуйте ці витрати на потреби ЗСУ, а в першу чергу з розумінням поставтеся до тих, хто сьогодні повернувся з війни, хто сьогодні на реабілітації знаходиться, хто сьогодні вдома знову ж таки приймає свою дитинку і буде чути ці вибухи. Це насправді дуже жахливо. І дуже тяжко сприймається тим, хто сьогодні вже це пережив. Тому закликаю, будь ласка, молоді люди, усі свідомі лучани, українці, відмовтеся сьогодні від піротехніки в час новорічних свят, тому що, ну, це дуже боляче. І якщо маєте залишкові кошти, направте їх на потреби наших Збройних сил, які вас захищають. От нині теж часто кажуть, я не знаю, що буде завтра. Я не знаю, там, чи буду жити я, чи будуть жити мої друзі, і треба наповно відсвяткувати, розслабитися, відпочити якось. Але формати, звісно, можуть бути різні. Хтось може це робити вдома, за столом, хтось може організувати якусь вечірку, дискотеку. Як ви ставитеся до цього, до такої позиції? Ну, якщо говорити про святкування релігійного свята, як такого? Та, ну, в нас зараз багато свят, багато свят. Той же Новий рік, наприклад. Звичайно, сьогодні ми повинні себе обмежити. Обмежити по тій же причині, що сьогодні не до свята. На власній шкурі, будучи там на сході, бачив іншу картину. І дай Боже, щоб сьогодні лучани і інші міста, які сьогодні, слава Богу, вціліли, не мають таких ушкоджень, щоб цього не зазнали. Пам'ятаєте 24 лютого?
так, після першого прильоту, які були заправки на чергах, які були затори і черги до магазинів, тому що відчули на собі оцю хвилю війни, яка тільки трішечки торкнулася. І уявіть собі, якби це було б на постійній основі, коли це є в інших містах України, коли людина постійно знаходиться в стресі. Постійному. Тому, звичайно, їм не до святкування. Коли до нас прилетіло, здриманулися, пізніше розслабилися. А так не можна робити. Тому що людина не повинна втрачати пильності. Втрата пильності – це ознака загрози по відношенню до самого себе. Людина в умовах, які сьогодні знаходяться, повинна завжди бути в очікуванні. І, звичайно, я категорично проти будь-якого святкування, особливо навіть в моїй родині, в моїй сім'ї, його не буде, як такого пишного. Звичайно, так, ми сядемо, повечеряємо, так, звичайно, цього потребує тіло, але не буде ніякої пишності. Звичайно, воно буде тільки тоді, коли отримаємо перемогу. Я знаю, що ви ще з 2014 року активно їздите на Схід, а коли почалася велика війна, то ви вже бували і на Херсонщині, і в інших областях. Розкажіть, будь ласка, насамперед про те, як капеланство ввійшло в ваше життя? Все розпочалося не з 14-го для мене особисто, а з 15-го року. Тобто я став активно діяти. Що мене спонукало? Просто усвідомлення того, що мені це болить. Я подорожував по Україні, по справам особистим, те, що називається робочі моменти. Я постійно вмикав телевізор, дивився новини і щодня, щовечір собі задавав питання, що я маю для цього зробити. В 15-му році, в липні, я вперше поїхав на Схід. Але тоді це розпочалося як волонтерство. На той час армія була слабка, вона потребувала елементарного будь-якого побуту, взуття, одягу, харчування. Так, але в нас формувалася команда, я був, звичайно, не сам, у нас була команда капеланів. На той час все відбувалося як на фоні волонтерства. Пізніше воно зародилося з 16-го року, вже як духовна опіка саме капеланів, яка трансформувалася з волонтерства в капеланське служіння. Так зародилася наша громадська організація «Військові капелани Волині», де на той час входило 24 священники, які вже мали досвід перебування в умовах власних бойових дій, які мали практичні завдання, навики, як правильно робити, що чинити і як діяти. Тому все поступово відбувалося. Ну, до сьогодні, скажімо так, звичайно, воно ще більше змінилося. В періоді від 15-го року в мене особисто було 3 ротації місячних в різних бригадах, різних підрозділів, де ніс службу. Перебуваючи серед них, там завдання було духовної опіки з військовими, але паралельно з тим я набирався також досвіду з них. Тому що, навіть поділюся з вами, коли в перший раз я туди їхав, насправді в мене було хвилювання, оскільки немає такої школи, прописаного чітко, що, як ти маєш діяти. Тобто капеланство – це те, що ти змушений сам здобути. Ну і ви їдете, і ви не знаєте, як відреагують на вас, чи приймуть військові, чи є в них така потреба. Як тоді у вас вперше це відбулося? Чесно, відбулося дуже несподівано, не передбачив, навіть на камеру не повністю хочу це озвучувати, бо це таки були неприємні речі, командування навіть в той час не зовсім сприйняло, але мені довелося гребти вигрібати для того, щоб знайти ці комунікації з командиром. Тільки виключно тоді може бути діалог і відповідно вплив на підрозділ, на кожну штатну одиницю, для того, щоб достукатися, тільки коли комунікує з самим командиром. Але це був мій особистий досвід. Дякувати Богу, я здобув. Тоді з перемогою до командування достукався. Так, і місію свій на той час було виконано. І сьогодні, ну, по суті, ми продовжуємо це робити надалі. Ви мали нагоду поспілкуватися з місцевими людьми, людьми Донбасу? Так, звичайно. Звичайно, це було постійно. І сьогодні воно відбувається, коли приїжджаєш туди. Різні настрої.
Сьогодні, навіть і тоді, ще на початку, в 15-16 році, ті, хто себе називали патріотами, вони не соромилися брати, наприклад, стрічку жовто-блакитну, одягати на сумочку, коли йде по місту. Жіночка, вона демонстративно це робить, показово для того, щоб подивіться на мене, я цього не боюся. Я українка свідома, будь ласка, можете мене хотіти розстріляти, але це моя позиція. Були, звичайно, інші випадки, коли людина, скажімо так, демонстративно показує іншу позицію, але в той же час це є позиція, яка чітко визначена. От, наприклад, такий курйоз вам розповім. Ми в військовій формі, капелани, були, ми приходимо до магазину зранку випити, звичайно, просто гарячої кави. І запитуємо, нам, будь ласка, зробіть кави. А вам який кофі? Растворимий или три в одному? Кажу, нам ну, кави з автомата. Такий погляд холодний на тебе. Це у вас автомат, у нас кофемашина. Звичайно, різні настрої, тому що навіть форма і спосіб, скажімо так, людей, які негативно тебе налаштовані, звичайно, відносяться з таким холодом. Але не скажу, що все так настільки погано, все дуже в певній площині. Дуже багато людей є активними, свідомими громадянами. І навіть якщо їх менша кількість, то вони переважають ту більшу кількість, яка сьогодні негативно ставляться до змін, які відбуваються сьогодні. Де вже ви бували під час цієї великої війни? Лінія фронту, вона розтягнута по всьому периметру. Якщо сказати, що я був скрізь, напевно, що ні, але був за період часу війни в всіх гарячих точках. Звичайно, з етичних військових таємниць не буду називати всі ті локації, воно якби не є доречно, але по всій лінії фронту доводилося бути, і знову ж таки найближчим часом ми рухаємося в той самий же напрямок. Наше завдання постійно забезпечувати ті чи інші потреби, які сьогодні вимагає наше військо. Я знаю, що ви були на сході цьогоріч теж, і якщо порівняти це з 15-м роком, 16-м, морально, як ви їхали налаштовані, це ж більш інтенсивна війна. Як ви готували себе до цього? Я особисто, скажімо так, ну, так як і кожен каплан, який ну, має досвід, звичайно, він з кожним етапом поїздки він все збільшується. Досвід здобувається. І якщо на початках він був там якби мінімальний, сьогодні він трішки більший, і вже є з чим, то кажуть, приїжджати до хлопців. Це перше. По-друге, насправді від них, від самих же хлопців, затримуєш заряд енергії, знаєте, від павербанку. Саме перше те, що я собі колись усвідомлював з першої поїздки, я священик, зараз одягну підрясника з Христом, зараз там свою молитву, дам хлопцям завдання, помолюся з ними. І це все було зовсім навпаки. Ти від них отримуєш заряд величезної енергії, яка приходить от зсередини. Бойовий дух до сьогодні в кожного з них триває. Так, дух бадьорий, тіло немічне. Так, вони також потребують, звичайно, духовної опіки, вони сумують за родиною. Так, вони страждають від того, що давно не бачили маму. Сьогодні від повномасштабного вторгнення вже більше 9 місяців не всі абсолютно були вдома, далеко навіть не всі були. І коли приїжджаєш до них і привозиш або якусь адресну передачку, або щось, що нагадує рідну домівку, оце дає їм сили, розумієте? І не лише молитва, увага дітей з малюночками, дзвіночок тата, мами, коли є на це можливість, священник, який приїхав. Оця атмосфера дає можливість стати йому ще сильнішим. Тільки в такому випадку боєць буде боєздатний і буде спроможний набагато більше робити. Тобто нестача такого людського, родинного спілкування, так? Так, саме так. Можливо, запитують у вас якихось порад? Як діяти, можливо, коли в них якась тривога, неспокій всередині? Так, запитання до священника, звичайно, за порадою звертались неодноразово. Ну, це питання наскільки індивідуальні. Навіть тоді, коли люди, які виконували високопрофесійний обов'язок, які на прицілі бачили, скажімо так, інший об'єкт і запитували, чи має право нажати на курок,
забрати життя, оскільки, зрозуміло, це мій ворог. Але в той же час, і ніби це людина, в той час він не несе мені якоїсь загрози, бо це не є умови бойових дій. Але я маю можливість зараз забрати життя, а можу не нажати цей курок. Тобто такі запитання до священника, до духовника, звичайно, вони лунали. Ну, а що робити? Натискати на курок чи ні? Ну, це була сповідь, скажімо так, я не маю права її озвучувати, яку я дав пораду, мається на увазі, військовому. Ну, а якщо відкинути військового, і от багато хто ж ставить таке запитання, на війні вбивають і... Так, звичайно, в першу чергу, тобто є ворог, який сьогодні прийшов на територію країни, це ворог Бога, тому що він забирає життя. Хто ворог Бога, він ворог людини. Сказав апостол Павло, любіть ворогів своїх, ненавидьте ворогів Господніх. Якщо людина, якщо можна їх назвати людиною, зазіхнула на життя невинної людини, вона пішла проти Бога, проти Творця. Відповідно, він є ворог Бога. Тому, звичайно, це об'єкт, який треба знищувати. Кажу так, як є. Ви бували на Сході, бували на Херсонщині, і якщо порівняти, можливо, дві ментальності цих людей. Тому що багато хто говорить, що так, як зустрічали ЗСУ в Херсоні, точно не будуть зустрічати в Донецьку чи Луганську. Можна провести паралель. І в Донеччині було подібне, і в Херсонщині, і в інших містах, які стали деокупованими. Тому що, на жаль, все в порівнянні. До того моменту люди, маючи свободу, почувають себе вільно, те, що є нормальним. До кінця не усвідомлюють, що вони мають. Тільки тоді, коли починають втрачати. Коли втратили оцю свободу, вільну можливість бути в себе вдома, вільно дихати свіжим повітрям, і тоді, коли повернулися назад, знову ж таки, до вільного життя, що на Донеччині, що сьогодні на Херсонщині відбувається, навіть дітки, бачучи в військовій формі, вони, ну, це треба помітити, яка їхня реакція. Настільки, напевно, вони пережили, навряд чи дитині хтось розповідав про ось такі от речі, що військового треба там шанувати, бо вони нас захистили. Тому що вони, напевно, в той час були в складних умовах. І коли ми проходили мимо по якійсь вулиці, дітки просто реагували і очі просто горіли. Вони дякували. Розумієте? Не лише дорослі. Звичайно, і дорослі ми зустрічалися з такими моментами, коли нам жали руку, як військовим, і казали дякуємо, що захистили. От це, на жаль, все в порівнянні, і воно в кожному місці приходить однаково. Тільки тоді, коли ти пережив ось такі моменти. Коли от мав, не оцінив, втратив, потім знову ж таки здобув і переоцінив. От, наприклад, на тій же Херсонщині люди, ну, навряд чи ходили до церкви, навряд чи сповідалися, напевно, молилися Богу вдома. Можливо, про щось таке з ними говорили, як вони переживали часи окупації? Скажу з власного досвіду і, скажімо так, як я з приводу цього бачу ситуацію. Люди, які були воцерковлені, вони ще стали більш наближені до Бога в умовах війни, агресії, загрози. Звичайно, це їх не відкинуло, навпаки, приблизило до Бога. Є категорія людей, які не вірили в Бога, ну, атеїсти, як ми їх називаємо. Частина з них, звичайно, змінила думку тоді, коли бачили чудо. А таке буває, так, коли десь прильот поруч, а тут ти живий залишився, хоча міг бути вже неживим. Це змінює твоє ставлення до ситуації, чому так відбулося. І, звичайно, є категорія людей, які не змінюють свої думки, ну, тому що на них не впливає ситуація. Тому сказати, чи всі стали там ходити до храму, ну, питання індивідуальне. Якщо людина воцерковлена, а це є зародження. Тобто в своїй основі, якщо є посіяна насінинка оця, зерно християнина, то, звичайно, воно тобі ще більше проростає. Ну, так, і пам'ятаємо, що Іван Златоустий своєму словом оголосительному, яке читається на свято Пасхи, казав, що хто прийшов в 11-й годині, нехай не сумнівається, бо він нічого не втратив.
Якщо говорити про священників, знаємо, що чимало священників пішли на співпрацю з ворогом, а хтось та й взагалі виїхав до Росії. Чи спілкувалися з кимось священників з цих територій, які лишилися там? Наші священники, якщо говорити, скажімо так, православної церкви України, виключно буду говорити саме за наших, скільки тісно ми спілкуємося, дуже багато з них звичайні капеланами, які на тій стороні. І є сьогодні, які вже окуповані на тих територіях, навіть в Херсоні ми були, поступив телефонний дзвінок з одного від священників, він каже, вчора ми вже стали на окуповані території. Ми поки що живі, здорові, але ми вже потребуємо допомоги, як мінімум там фінансової, іншої, тому що ми вже в кругу, якби зажатому. І таких, на жаль, багато подібних ситуацій. Ті, хто повиїжджали, я не знаю. Там за них конкретно щось там говорити. Але більша, основна частина, верніше, лишились тут на місці. Навпаки, активніше стали діяти, працювати для спільної справи, для перемоги, яка ось-ось настане. А багато храмів зруйнованих? Бачили, особисто свідчу дуже. Насправді багато зруйнованих храмів. Якщо не прямого попадання, то від вибухової хвилі, як мінімум, там немає вікон і часткові ураження від осколків. Наприклад, Харківська область, там частинка великого монастиря зруйнована повністю. Купол лежить, храм розбитий. Страшна картина. І таких, на жаль, багато випадків, коли приїжджають просто з селами, де немає абсолютно ніякої живої душі, де просто будинки розбиті, на жаль, в тому числі і храми. Ну, то, власне, про що ж запитання стояло, як людям буде святкувати, якщо нема куди прийти до храму, розумієте? А як бути з цими селами, містами, з цими територіями, які розбиті, де ви кажете, немає нічого? Ну, їх відбудовувати ще є сенс, чи простіше все знести і навіть не знаю, що далі. Є така поговірка, земля твоя там, де зарита твоя поповина, де ти народився. Звичайно, ті, хто повіжали від безвиході, рятуючи життя, але коли все врегулюється, повернеться сім'я, родина до власної будівлі, навіть якщо її сьогодні немає. І буде тягнути туди до рідного села, до рідного міста. І так вони будуть закачувати рукава, будуть працювати над відбудовою. Звичайно, і Україна буде відбудовуватись, бо більше переконаний, що після закінчення війни в нашій державі будуть інвестиції заведені, які дадуть можливість відновитися. Правда, на це підуть роки, навіть десятки років, щоб відновити до того стану, який був, навіть в кращий. В кращому варіанті його відтворити. Тому, звичайно, що люди самі ж будуть тягнутися туди, де вони народилися. І це нормально, тому що треба відбудовувати. Це наша земля. Це наша земля, Богом дана, нікому її віддавати не будемо. Це точно. Дивіться, ще хотіла вас про таке запитати, про те, що ви спостерігаєте. У нас зараз в Луцьку багато переселенців, і можна сказати, схід зустрівся із заходом, південь з північю, тому що люди, як ви сказали, полишали свій дім і просто їхали, куди бачили. На вашу думку, ці всі події і те, що люди в нас трошки перемішалися, як вони вплинули на наше суспільство, як змінили наше суспільство? На мою думку, позитивно. Тому що найкраще, що може бути, це обмін досвідом. Це тоді, коли молодий студент їде за кордон для того, щоб отримати досвід як майбутній спеціаліст, здобути навики, які можуть там дати фахівець. Міжрегіональні, скажімо так, сьогодні ці переселення також є корисні, тому що якщо там на сході лякали бандерівцем, правда, да, він тут в підвалі сидить, ось такий він страшний, і всі про нього знали, вірили, як, знаєте, що того Бабая, що він таки існує. Ну, а насправді ж, всі знають, що його як такого немає. Тобто всі є добрі. І сюди, коли вони поверталися, вірніше, приїжджали, вони бачили іншу картину, що не так, все страшно. Це корисно. Це дуже корисно. І навпаки. Коли ми туди також приїжджали, наприклад, на Сході, бачив до сьогодні чітко
українську мову літературну. Приємно. Яка без суржику, яка без будь-якого викривлення, яка з 30-х років до переселення українців, які були виселені тоді, збережена сьогодні поколіннями. Вона настільки чиста, мелодійна, що коли її слухаєш, хочеться радіти і неї співати. Розумієте? Тому, власне, цей обмін, він є корисним для того, щоб далі розуміти ситуацію, ну, і більш сприяти для спільної справи, те, що називається наближення до перемоги. Отже, Іване, я вам дякую за цікаві ваші розповіді і за цікаву бесіду загалом. Дякую навзаєм. Також бажаю всім нам наближення миру через перемогу і з прийдешніми різдвяними святами. Що ж, гостем нашої програми сьогодні був священник, військовий капелан Іван Гуреєв. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Цінуйте дорогих для вас людей та не забувайте допомагати нашим захисникам, адже тільки так ми переможемо. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».